До останнього подиху захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з 5 героями. Сержанту Тодосійчуку Андрію, військовослужбовцю військової частини А-2120, останню шану віддали в селі Недобоївці. Зі старшим солдатом Галицею Іваном, воїном військової частини А-4722, попрощалися в селі Плоска. Старшого солдата Звинку Марічела, військовослужбовця військової частини А-4722, в останній шлях провели на центральному кладовищі в Чернівцях. Зі солдатом Флоресколом Яковом, воїном військової частини А-4722, прощання відбулося в селі Дібрівка. Солдата Придія Віктора, воїна військової частини А-4722, в останній шлях провели в селі Молодія. Вічна пам'ять та слава полеглим воїнам, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.